Ріпак – культура, яка дає господарю перші гроші і прибутки. Але в той же час вона ризикована у вирощуванні. Як звести до мінімуму ці ризики чи унеможливити їх – про це розповіли фахівці компанії «Монсанто» під час Дня поля в товаристві Ольга 7 червня. Перше, яке питання виникає, це є отримання якісних сходів. Компанія «Монсанто» пропонує гібриди, які характеризуються ранніми і ультраранніми строками посіву. А також гібриди – це такі гібриди, як «Сенсей», «Сиквел» – це новий гібрид, який характеризується надзвичайною зимостійкістю, це «Сеакс». Є гібриди, які придатні для вирощування у оптимальні, пізні і дещо зміщені на 5-10 днів строки посіву. Це, зокрема, один із нових гібридів «Експріт», це гібрид, новий гібрид «Ексодус», це «Ексшторм», всім відомий «Ексквізіт». Компанія «Монсанто» також пропонує гібриди, які можна вирощувати на полях, де присутній змішаний тип забур'янності і досить інтенсивної забур'янності. Тобто гібриди, які можна вирощувати за технологією Creafield, гібриди, які стійкі до імазомокс гербіцидів, які дають можливість зекономити саме на системі захисту і забезпечити високий потенціал урожаю. Гібриди бренду DeKalb мають потужну кореневу систему, а тому характеризуються зимо- та посухостійкістю. Ще одна характеристика гібридів, яку цінують аграрії – стійкість до розтріскування. Вона також властива гібридам компанії «Монсанто». 15-хвилинний град може звести на нівець ті затрати, які господар поніс безпосередньо при вирощуванні цієї культури. Компанія «Монсанто» пропонує свої ріпаки, які є стійкими безпосередньо до розтріскування. Вони не осипаються і, зокрема, такі гібриди, як «Ексшторм», «Ексодус», «Ексквізіт», вони здатні витримувати перестій від 5 до 10 днів. Широке розмаїття гібридів компанії «Монсанто» задовольнить потребу кожного господарника. Даний гібрид «Експріт», наступний «Ексшторм» – це гібриди, які є лідерами при вирощуванні в господарствах. В минулому році гібрид «Ексшторм» він мав лідерство в вирощуванні в господарствах Агробут Оратівського району в Юхимівці, де він мав урожайність від 58 до 60 центнерів з гектара. Цей гібрид характеризується високою компенсаторною здатністю і здатний формувати потенціал урожаю в 57-60 центнерів при густоті 140-150 тисяч рослин на один гектар. Це та урожайність, яку більшість гібридів формують при густоті 300-350 тисяч рослин на гектар у період самозбирання. Експріт, він придатний для вирощування саме за технологією ноутіл. Зокрема, при вирощуванні він має досить потужну кореневу систему, що дає йому можливість отримати гарні сходи при цій технології саме вирощування. Цей гібрид має стійкість до хвороб, він має стійкість до фомозу RLM7, маючи ген. Він також має стійкість до розтріскування, а також придатний при вирощуванні у посіві пізні строки, навіть у зміщення на 5-10 днів у більш пізніші строки. Пропонуючи фермерам наші гібриди, ми в деякій мірі вирішуємо ті ризики, ті проблеми, які можуть в них виникнути, і даємо можливість саме з гібридами компанії «Монсанто» отримувати високі урожаї. Увагу учасників Дня поля спеціалісти «Монсанто» звернули на гібрид класичного типу «Ексодус». Цей гібрид має трішки раніше темпи розвитку порівняно з іншими класичними гібридами компанії «Монсанто». І його основна особливість – він має досить великий стручок. Він має ефект до наливу стручка, що дає перевагу над іншими гібридами, особливо в такі погодні умови, коли проходять небезпосередньо дощики саме зараз. Він має ефект до наливу та підвищення урожайності. Всі ви добре знаєте, що після опадання листя у ріпаку стручок виконує фотосинтетичну функцію, це є той самий листок. Тому величина стручка, в подальшому відбувається відток пластичних речовин безпосередньо із стручка в насінину, що дає можливість безпосередньо підвищити урожай даного гібриду. Головний агроном фермерського господарства «Едельвейс», що на Житомирщині, зауважує, що в нього на полі гібрид «Ексшторм» не гірше, ніж на цьому демополі. Задоволений він і кукурудзою бренду «DeKalb». Кукурудзу сіяли, наприклад, в торік ДК-4014 була в сухому 11 тонн. Я досить задоволений і супроводом, і насінням. Постійно приїжджають менеджери, ну всі допомагають, виїжджаємо на поле, консультуємося. Досить таки приємна співпраця. Сьогодні вразило посіви озимого ріпаку. Ви самі наблюдаєте картину, що все досить в гарному стані і
отримує задоволення від спілкування з колегами. Хто щось нове підказав, сам поділився. Фермерське господарство «Дар'я і я» з Монсанто вже 6 років. Закладаю з ними без кінця їхні досліди, повністю наукову, ну, демолінійку їхню. Насіння беру також тільки їхнє. І цілком задоволений їхньою співпрацею, їхні наукові співробітники допомагають, розказують, консультують. Все, що можу сказати, які все найкраще. Гіркий опит 2012 року, коли був дуже посушливий рік, Монсанто показало на порядок більше врожай, ніж решта гібридів кукурудзи. Це ви відтоді з ним? Так, і відтоді я перейшов тільки на Монсанто. Скільки маєте кукурудзи зазвичай? Від 8 до 16. 15,6. Це якщо на дослід, то в мене було 15,6 тонн з гектара. Це які гібриди? 45,90. 45,90, 46,08. Під час Дня поля аграрії дізналися не тільки про особливості гібридів ріпаку, а й про технології, здатні розкрити їхній потенціал. І то чудово, що компанії-виробники посівного матеріалу організовують подібні зустрічі.